14 років дитина, її там зґвалтували, розумієш, що, ну, якщо вона пережила, які в неї всередині, і їй вижити дає тільки цинізм. І от то, що вона раптом відчула оці от людські почуття, тому що вона виключила, щоб не зійти з розуму, і зробила, так сказати, краще, що вона могла зробити з цієї ситуації. І вона каже, ну, отак, ні, стоп, що це таке, що це Ярослава? Фолія, фолія, без істерики. Да, я понимаю. Забей, что в зале что-то надо.